Добрий день, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. На оригінальній упаковці компанії Lucky Seed зображена назва томату, кількість його в упаковці, маса тисячі, партія, дата пакування, схожість, сортова чистота. Також насіння відповідає ДСТУ. В даному випадку насіння оброблено тірамом. З іншої сторони упаковки зображено застереження щодо використання насіння та інформація про виробника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.